Величезна калюжа, яка вже покоління стоїть у дворі будинків 116 та 118 на житловому масиві «Перемога», має залишитися в страшних спогадах його мешканців. 23 жовтня розпочали будівництво зливної каналізації. У 118 домі я живу. У нас от в углу, там, коли після дождя, океан, просто океан. Даже в сухое время года иногда бывает вот эта вот лужа постоянная, куда лезут дети. Я один раз даже снимала, там утки даже прилетали, плавали. Ну, то есть такой глубины, как настоящее озеро. Всем в обязанности уже больше 40 лет. Как робили эту проводку, так не подключили туда, куда надо. Ну а теперь взялись ремонтировать. Можна було пройти, було по коліна отак от води, і ми з коляскою, з візочком дуже погано проходили. Було дуже незручно. Сподіваюсь, буде краще. Інспектувати будівництво приїхав Борис Філатов. Поки що чинний мер у гуморі, жартує. Місто втрачає одну з визначних туристичних локацій, а саме калюжу озеро, в якому ще у ранньому дитинстві він особисто плескався. Але якщо серйозно, проблема тут існувала десятиліттями, і нібито закладена вона історично. Когда город начал расстраиваться в 70-е годы, целые огромные жилмассивы на десятки тысяч людей, они строились просто на намытом песке. Вообще без маломальских коммуникаций, и речь идет не только о Победе, и о Красном Камне, и о Коммунаре, и о Фрунзенском, и о Парусе. То есть это серьезнейшая проблема, которая не решалась ни во времена советской власти, ни за все годы независимости Украины. А мы, наконец, этим вопросом занялись. Зараз робітники знімають асфальтне покриття та риють ніші в ґрунті під систему з 6 дощоприймачів. Аби відвести звідси воду, треба робити підкоп до набережної. Загальна довжина мережі – майже 500 метрів. Прокладають її з нуля. Будівництво дуже важке, постійні обвали, постійно мішає вода, приходиться відкачувати її. Тут ґрунтові води заложені на 1,20 м. Наша труба повинна знаходитися глибше ґрунтових вод. Проблема підтоплення Дніпра останнім часом – одна з найгучніших. Проте чиновники ладні порівнювати із Києвом. Там, кажуть, пливе постійно, а в нас нібито системи працюють на 100%. Де справді під час злив накопичується вода – це два великі вузли мережі. Проїзна частина вулиці Плеханова та з'їзд Замурського мосту на лівому березі. Але там проблема в самій каналізації. За радянських часів інженери начебто поклали трубу майже вдвічі меншу, ніж треба за проєктом. Є проєкт будівництва, переокладання, скажімо так, труби з 600-ї назад на 1000-ку, як вона мала бути. Але ми розуміємо, що до цього об'єкта ми підійдемо обов'язково. Але під час його будівництва будуть дуже великі проблеми транспортні для мешканців міста, тому що це перекриття, скажімо так, однієї з магістралей міста. Ще одна причина повенів, які містяни неабияк відчули цього літа – опале листя, що згори закрило решітки систем. Але спеціалісти кажуть, такі забиття вичищали швидко, а звільнити мережі від пластику та іншого дрібного сміття значно важче. Ця проблема є скрізь, і винуваті в ній самі ж містяни. Здати інфраструктурний проєкт планують за 40 днів, десь до середини грудня, якщо дощі не заважатимуть. Проте чи будуть ці колектори ефективними, стане видно після найближчих злив. Дев'ятий канал, як завжди, слідкуватиме. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.